Вітання всім любителям спорту Сумщини. Цікавий тиждень з цілою низкою матчів команд нашої області з ігрових видів спорту. Медалі наших сумоїстів на юнацькому чемпіонаті Європи, чемпіонат України з легкоатлетичного кросу, традиційний запорізький напівмарафон, переможцями і призерами якого стали наші земляки. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Чернігівський вояж волейболістів ШВСМ «Сумдеу» приніс команді Володимира Бабкова і Дениса Зуя другу перемогу в чемпіонаті України сезону 2018-2019. У рамках п'ятого туру сумчани зустрічалися зі своїм сусідом по нижніх сходинках турнірної таблиці Суперліги – буревісником ШВСМ. Вже п'ятничний матч мав стати успішним для нашої команди, яка виграла перший сет 25-20, поступилася у другому з таким же рахунком, на межі тайбрейку святкувала другу локальну перемогу 25-23, але потім була зупинена чернігівчанами у четвертому сеті, дорахувавши лише до 18 очок, і на тайбрейку склала зброю у швидкоплинному п'ятому сеті 14-16, хоча мала матчбол за рахунку 14-13. А от суботній повторний поєдинок склався значно краще. Щоправда, почався він з поразки у першій партії на 23 очки, але потім сумчани тричі поспіль змушували суперників залишати майданчик переможеними. 20 очок чернігівчани набрали у другому сеті, лише 17 у третьому мікроматчі і зовсім розгромно 14-25 поступилися ШВСМ «Сумдеу» у четвертому сеті, який і став заключним у цьому поєдинку. Шанувальникам волейболу повідомлю результати матчів у інших парах. Збірна Харківщини «Юракадемія» двічі 0-3 і 1-3 була бита львівським «Баркомом Кажани». Хмельницький «Новатор» сенсаційно виграв у МХП «Вінниці» перший матч 3-2, але потім зазнав поразки 0-3. А інша команда з Вінниччини «Серце Поділля» без проблем двічі по 3-0 розібралася з фаворитом з Лубнів. Тож після п'яти турів ШВСМ «Сумдеу» піднявся на шостий рядок турнірної таблиці з 7 очками. Позаду сумчан щойно битий ним буревісник ШВСМ з 6 очками і фаворит з Лубнів, у якого 4 очки. 2-4 листопада Бабкові компанія у рамках третього раунду розіграшу Кубка України прийматимуть фаворита, з яким вже суперничали у матчах другого раунду, і Луцького «Олюртранса». П'ятничний матч сумчан з фаворитом почнеться о 19-й, недільна зустріч з «Олюртрансом» о півдні, а у суботу о 12-й годині суперники ШВСМ «Сумдеу» з'ясують стосунки між собою. Дві команди виходять до наступного етапу кубкового турніру, а 23-24 листопада в Лубнах підопічні Бабкова і Зуя знову суперничитимуть з тим же фаворитом у матчах шостого туру чемпіонату України. Минулого вікенду баскетбольна команда «Сумдеу» у першій українській столиці зіграла пропущені матчі стартового туру першості України у вищій лізі проти харківських «Соколів». І обидва програла, хоча мала шанси на успіх як у першому, так і у другому. Суботня зустріч почалася з поразки у дебютній 10-й хвилинці 20-29, яка і стала для харків'ян переможним заспівом. Після неї «Соколи» з перевагою у одне очко 24-23 виграли другий період і мали шестиочкову перевагу у третій чверті 23-17. Єдине, що сьогодні вдалося команді Ярослава Ковальова і Андрія Білозерського, так це досягти успіху у заключній 10-й хвилинці 32-24, але восьмиочкового гандикапу надолужити політехніки так і не змогли – 100-92 на користь господарів. Наступного дня сумчани почали з локального успіху у першій чверті 21-19. Перед перервою збільшили відстань від харків'ян до 6 очок, вигравши другу 10-хвилинку 20-16. Ті оговталися у третій чверті, яка завершилася по-бойовому 19-19, а потім політехніки були приголомшені у заключному періоді, який харків'яни виграли 30-16, а з ним і матч 84-76. Маючи 7 очок після 6 зустрічей, баскетболісти «Сумдеу» на 7-й сходинці турнірної таблиці групи 1 вищої ліги. За додатковими показниками, поступаючись миколаївському «Ніко Баскету» з «Дюшор номер 4» і випереджаючи кременчуцького «Кременя» та «ДЮСШ-2». На чолі турнірної таблиці групи 1 з 11 очками після тих же 6 матчів «Прометей» з «Кам'янського» і «Криворізький» «КНУ КДПУ». 3-4 листопада саме з «Прометеєм» підопічні Ковальова і Білозерського проведуть домашні матчі наступного четвертого туру першості України.
На превеликий жаль, дебютні виїзні поєдинки гандболістів Сумського державного університету у першості України серед команд вищої ліги, які відбулися 26 і 27 жовтня в Запоріжжі, завершилися двома поразками від ДЮСШ Лагутіна «Мотор-3». Причому обидва матчі команда Максима Кунпана програла без шансів на рівну боротьбу – 24-36 у першому матчі і 18-32 у повторному поєдинку. Єдине, що можна сказати, аби пом'якшити гіркоту двох розгромних поразок, так це те, що за господарів грали шестеро гравців Суперліги, а це дозволяється регламентом проведення першості України. Матчі третього туру гандболісти Державного університету зіграють на своєму майданчику, приймаючи 2 і 3 листопада полтавське «Динамо». Наприкінці минулого тижня Чернігів приймав матчі першого туру клубного чемпіонату України з настільного тенісу серед чоловічих команд. Сумська тенісна академія Володимира Хавкіна, яка останні кілька років традиційно вважається одним з головних претендентів на розподіл комплекту нагород і двічі поспіль у двох попередніх сезонах ставала віце-чемпіоном України, напрочуд зібрано провела усі поєдинки зі своїми головними конкурентами, поступившись у 4 партіях лише столичній «Фортуні». У тих же 4 мікроматчах сумчани завдали поразок чернігівському «Пас-Авто», полтавській «ТТ-Тіам», землякам з «Сум-ДУ», харківському «Омісу» і столичному «Поколінню». По одній партії сумські академіки віддали львівській політехніці, столичній ракетці, а також дебютанту української клубної суперліги луцько-ковальській команді «Мобіл Дім». Тож 17 очками тенісна академія на другій позиції в турнірній таблиці, на очко відстаючи від «Фортуни» і на теж очко випереджаючи полтавчан. Матчі другого туру 29 листопада 2 грудня знову прийматиме Чернігів, оскільки у цій спортивній залі є терафлексове покриття на підлозі, яке Федерацією настільного тенісу України вважається головним фактором для призначення місця проведення змагань національного чемпіонату. У тому ж Чернігові почали сезон 2018-2019 чинні чемпіонки України тенісистки «Сум-ДУ Грації». Лише львівсько-київська ДЮСШ-1 «Нафтогаз» змусила команду з обласного центру понервувати, вигравши у неї 3 мікроматчі і зазнавши 4 поразок. З рахунком 4-2 «Сум-ДУ Грація» переграла столичну «Батерфляй Україну», по одному очку віддала суперницям у матчах з рогатинською «Роксоланою» і дніпровською «Дніпрянкою». А у зустрічах зі столичним ДЮСШ-3 та гурман ДЮСШ-3, херсонськими «Аделаїдою 2» і «Хвувк» та львівською політехнікою святкувала перемоги з сухим рахунком 4-0. Тож після стартового туру «Сум-ДУ Грація» на чолі турнірної таблиці з 18 очками. Чемпіонат України з легкоатлетичного кросу цими днями відбувся в Івано-Франківську, і наші земляки, на жаль, лишилися на ньому без нагород. Так Кирило Юрченко замкнув чільну десятку на дистанції 6 кілометрів серед юніорів. Студентка Інституту фізичної культури педуніверситету Яна Нагорна на 8-му місці у бігові на цій же дистанції серед жінок молодіжного віку до 23 років, а Марія Радько фінішувала слідом за нею. 9-ю на дистанції 8 кілометрів серед жінок стала Вікторія Ференц. Дмитро Торгачов посів 6-те місце у бігові на 2 кілометри серед 16-річних юнаків, а Анастасія Лукашевич показала 5-й результат у бігові на 2 кілометри серед 18-річних дівчат. Традиційний напівмарафон відбувся 28 жовтня у Запоріжжі, і серед переможців і призерів цих змагань є і наші земляки. Так, Юлія Профіс стала другою серед жінок – 1 година 19 хвилин 17 секунд. Студент Інституту фізичної культури педуніверситету Віталій Івах святкував перемогу у віковій групі чоловіків до 23 років, подолавши 21 кілометр 97,5 метрів за 1 годину 11 хвилин рівно. І це 6-й результат серед усіх представників сильної статі. Охтирчанин Євген Глива замкнув чільну десятку серед чоловіків 1:14:21, показавши 3-й результат серед тих, кому за 30, але ще немає 40 років. Вельми успішним став виступ сумчан з клубу «Чемпіон» у естонському містечку Раквере на юнацькому чемпіонаті Європи з боротьби «Сумо». Брати Єгор і Кирило Крупський відзначилися медалями вищого гатунку серед 16 і 14-річних атлетів. Дмитро Котов з чемпіонською нагородою серед 14-річних сумоїстів, Вадим Пономаренко став кращим серед атлетів віком до 16 років, а Микита Діжевський став бронзовим призером європейського чемпіонату серед 14-річних сумоїстів. А от сумчанин, студент Сумського державного університету Артем Хомула, який змагався на турнірі дзюдоїстів Гран-прі Абу-Дабі, зупинився за крок від омріяної нагороди.
У груповому турнірі вагової категорії 73 кілограми підопічний віце-президента обласної федерації дзюдо Сергія Колісніченка святкував перемоги над атлетами з Гамбії, Ізраїлю, поступився майбутньому чемпіону з Грузії, у втішних сутичках виграв на півфінал у киргізького атлета, а у поєдинку за бронзу програв росіянину. Футзальна команда «Фудцентр Сунди» у минулої суботи зіграла домашній матч третього туру першості України, приймаючи дебютанта першої ліги краматорського «Авангарда». Лише за одну секунду до фінальної сирени Віталій Катеринін зрівняв рахунок, врятувавши свою команду від першої у сезоні поразки. Якщо «Фудцентр Сунди» записав до турнірного активу першу нічию, то роменський рятувальник, який, до речі, у другому турі теж обмінявся голами з краматорцями, здобув першу перемогу, вигравши 4-2 у черкаського Дніпра. Маючи 7 очок, «Фудцентр Сунди» на чолі турнірної таблиці першої ліги, наочково випереджаючи Івано-Франківську «Візу» в Торму, Шевченків «Край» із Винигородського району і одеського епіцентра «К» Таїрова. Але ці команди зіграли по 2 матчі, тоді як сумчани – 3. Рятувальник п'ятий, маючи 4 очки після 3 ігор. Сумська об'єднана футзальна команда «Технологія Лекс ВСК» з рахунком 1-0 виграла у столичної альтернативи «Сервіт» повторний виїзний матч першого попереднього раунду розіграшу Кубка України. Переможним голом у складі сумчан відзначився Андрій Пацюк. Втім, пробитися до наступного раунду кубкового турніру технології «Лекс ВСК» не вдалося. Перший матч в Сумах, нагадаю, з рахунком 3-2 виграли кияни, які і продовжують боротьбу за почесний футзальний трофей. Головний тренер футбольної збірної України Андрій Шевченко у понеділок оголосив прізвища легіонерів, викликаних на тренувальний збір національної збірної перед матчем зі словаками у рамках Ліги націй. Серед 9 виконавців – ігравець «Манчестер Сіті», студент Інституту фізичної культури педуніверситету Олександр Зінченко. Команда збереться в Києві 12 листопада, а вже за 3 дні вилетить до Трнави, де 16-го українці зіграють заключний матч групового етапу зі словаками, а потім 20 листопада у Дніпрі проведуть товариський поєдинок з турками. Футбольний клуб «Суми» у матчі 15-го туру першості України з футболу серед команд першої ліги відбувся він в Охтирці. З мінімальним рахунком поступився Руху з Винників, пропустивши на 79-й хвилині матчу. З 13 очками сумчани на 12-му місці в турнірній таблиці, на 2 очки випереджаючи своїх кривдників. 3 листопада команда обласного центру на полі ювілейного має зустрітися з гірником «Спорт» з Горішніх Плавнів, який з ходинкою вище сумчан, набравши ті ж 13 турнірних очок. 24 жовтня відбулися заключні матчі чемпіонату Сумщини з футболу, які і визначили чемпіона області. Ним, розгромивши 4-0 Кролевця, став Липоводолинський Альянс. Його головний конкурент Вікторія з Миколаївки ще результативніше 7-1 переграла Сніжківського Гранума, але цього чинному чемпіону України серед аматорів не вистачило для перемоги в обласному футбольному чемпіонаті. 49 очок у Альянса, 47 у Вікторії, а володарем бронзових нагород з 37 очками тиждень тому вже стали гравці Верхньосировецького «Елес Груп». Що ж до аматорського чемпіонату України, у якому Сумщину представляють Альянс і Вікторія, то у матчі 13-го туру липоводолинці з рахунком 6-0 познущалися з Кропивницького Олімпіка. Вікторія значно скромніше – 1-0 на виїзді переграла середняка групи 2 Рубікона Вишневого. Лідер групи 2 ЛНЗ Лебедин з Черкащини – 35 очок, 27 у Вікторії, 25 у Альянса, який замикає трійку лідерів. 4 листопада відбудеться заключний у поточному році 14-й за ліком тур аматорського чемпіонату України. Обидві наші команди гратимуть на виїзді – Альянс проти Вишгородського Діназа, Вікторія з Бзівським Авангардом. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець жовтня 2018 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спортв'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також на нашому сайті atvsumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!